Маленькі до жарт-клубу Побрехеньки, до нас завітайте на свято гумору. Ви, напевне, скажете, а чому це на свято гумору, як воно вже пройшло? Я вам скажу, що ми, побрехеньківці, нам сказали, що це друга професія у вас. У вас друга професія – побрехеньківець. То ми, побрехеньківці, святкуємо цілий місяць, з 1 квітня до 1 травня. Тим більше, що я вам скажу, що ми хотіли 1 квітня проводити фестиваль «Жартомир». Але будемо проводити його 22 квітня за ініціативи обласного управління культури, обласного будинку народної творчості, і обласного телебачення і програми «Жарт-клуб Побрехеньки». 22 квітня буде. Заходьте, будь ласка, на свято гумору. З 10 години буде конкурсна програма, а з 18 години буде гала-концерт переможців конкурсу і гостей. Так що ми вас запрошуємо. От, ну, тобто ми святкуємо 1 квітня, в різних країнах по-різному святкують. От, наприклад, там дуже так скромно святкують, обдурюють одне одного в Англії, кажуть, у вас там шнурочок розв'язався, там у вас там ця краватка розв'язалася. А от, наприклад, в Росії Петро І утнув таке, він на це ж раніше, якщо тільки пожежа або війна, то набат такий били, викликали людей, бем-бем-бем-бем, і раптом бем-бем-бем, люди вискакували на вулицю, а вони кажуть, чого ви, дурні, 1 квітня? Ну, тож, ми зачепимо тему 1 квітня, от службовець заскакує до свого начальства, от, заскакує, виливаємо склянку води на голову, вискакує на стіл, танцює, його б'є, лупить, раптом двері відкриваються звідти, каже, Петя, назад, ти не отримав у спадок мільйон доларів у Канаді, це першоквітнева хохма. Вихідний день, зять лежить на дивані, дивиться телевізор, тут заходить тьоща, ну оце лежись на дивані, дивися телевізор, п'єш пиво, ні, щоб піти грядки полить, він, та мама, на вулиці ж дощ іде. Ну то й що дощ? Плащ одінь. Діда, є об'ява 1 квітнева. Кажи, діду. Та, об'ява. Шукаю хлопця віком від 18 до 27, бездітного. Волосся і колір очей значення немає. Сімейний стан значення немає. Значення має вміння жартувати над деканами. І підпис – воєнкомат. А це митрополітен теж приготував свої жарти до 1 квітня. Тепер сходинки і перила будуть їздити в різні сторони. Дві подружки зустрілися, довго не бачилися. Одна каже, ну, як здоров'я твого чоловіка? Та каже, не дуже, ти знаєш, цілими днями сидить у ванні і ловить рибу. Так як це? Ну так от, так піди, поведи ж його до цього психіатра. Я про це думала, але ж я так люблю свіжу рибку. Двоє теж балакають, ну і один розказує, ну уявляєш собі, вчора йду додому, бачу, стоїть така бригада хлопців молодих, крепких. Я думаю, взяв в них, запитав, у вас не буде закурити? Він каже, і що? Та нічого, лежу, курю. Це добре тим, хто одружився 1 квітня. Раптом він розлучиться, то скаже, що це була першоквітнева хохма. Це 1 квітня в школі був корпоратив, і во время корпоратива побився учитель труда і учитель фізкультури. Переміг учитель труда. Карате – хорошо, но молоток – лучше. Мама звертається до Вовочки. Каже, Вова, скажи, позавчора я купила кіло конфет. Де вони ділись? Ну, Вова каже, що домовий з'їв. Вона каже, а вчора я купила кіло конфет. Де вони? Він каже, домовий з'їв. Коли це із-за пічки чути голос.
не бреши. Чоловік приходить додому, сміється, такий щасливий. Дружина каже, що таке, що трапилось? Та каже, сьогодні ж 1 квітня. Так я, каже, викликав таксі, дав йому гроші, а сам пішов пішком. Суддя питає свідка, каже, ви бачили, як оця жінка ударила свого чоловіка утюгом по голові? Ну так що ви предприйняли? Ну, позвонив своїй нареченій і сказав, що придумав женитися. Шановні друзі, пам'ятаєте, така мудра мисль у мене виявилася, що алкоголь, ну, він не допомагає вирішити питання, він допомагає забути його. Пельмена в Одесі, клієнт, каже, принесіть мені, будь ласка, ще порцію пельменів, офіціант. Ви не наєлись или вам понравилось? Це два кума сидять, один питає, каже, кума, слухай, а компот можна варити з фруктів чи з овощей? А другий кум каже, слухай, куме, компот із овощей – це борщ. Дружина дідова звертається до нього, якось вони лежать так один біля одного. Каже, ну ти от з любов'ю оце відносишся до мене, коли-небудь будеш відноситися до мене. Ти взагалі до мене, до когось, за кимось ухажував взагалі? Звісно, ухажував. За скотиною, але без любові. Професори, що таке точка? Точка – це дуже довга-довга пряма лінія, якщо дивитися їй точно в торець. Послухай, Василь, ти знаєш, яке нещастя спіткало мого сусіда? Ні? А що таке? Втік з моєю жінкою. Двоє друзів такі, боксери, серйозні, тяжеловіси, знаєш. Один балакує між собою, один каже, ну, а як в тебе справи там, каже. Да нормально. Вчора йду додому, бачу якихось п'ятеро гопніків цих, підходять до мене, кажуть, а ну, давай телефон. Каже, і що? Нічого, тепер в мене 6 телефонів. Це підходять, значить, кажуть, а що в тебе з обличчям? Що воно в тебе таке запухше? Та це вчора зі злом боролися. Ну що, перемогли? Та ні, ще осталося буде. Ну що, я говорив про те, що 22 квітня у нас на телецентрі буде фестиваль «Жартомир-2013». Перший «Жартомир» був у 2005 році, це 7 років назад. Ще за світлої пам'яті Кості Яновського, ми з ним вели. Ми всі брали участь в цьому, і там молоді всі ми. І Шкарупа молодий, Юра, так, і дід. Головне, що дід Теревенько молодий. От. І я просто, ви знаєте, ми зараз запропонуємо для наших глядачів таку рубрику «Як це було?». Вона в нас є взагалі, але оце буде така серія рубрик «Як це було?». Ми покажемо такі шматочки із того із гала-концерту «Жартомир-2005». І от сьогодні якраз ті, які зайняли третє місце. І першим вийде на цю сцену, підкорити сцену Житомирської обласної держтелерадіокомпанії. Прошу, Володя, представляй маленьку зірочку. Маленька зірочка Владислав Яремчук. Владислав Яремчук, зустрічайте. Майбутнє нашого гумору. Коли б я був полтавським соцьким, коли б я зміг переродити цей божий світ на свій манір, зробив би так, щоб добре жити було всім людям, напримір. Скрізь насадив би дерев'яча з медових пряників самих, ще й ноги стружені свинячі, і з часником росли б на них. А замість ліз росли б ковбаси, самих листків були б млинці, земля була б самої каші, ще й душанини з потрохів. Ставки сметаною пливали б, зле мішки салом береги, а у них варенички пливали б, гарячі, смачні хоч куди. Та ще й криниці з добрим квасом, з таким, що в носі закрутив, як чоловік з похмілля часом
то до отвалу б його пив. Тоді б ми зиму скасували б, завжди була б у нас весна. Про дощ ніхто не споминав би, і сонце гріло б нам щодня. Не треба б нам було одежі, не треба панських тюрнюрів. Ходили б як святі на небі, без сорочок і без штанів. Коли б я був полтавським соцким, багато б дечого зробив. А поки що прощайте, хлопці, бо я вже їсти захотів. Владислав Яремчук. А зараз ми ще хочемо запросити маленьку зірочку сюди. Ярослава Павлова. Ярослав Павлов. Один володар третьої премії. Ну що ж, нагороджуємо. Нагороджує Олександр Шкарупа, член журі фестивалю. Управління культури і туризму обласної державної адміністрації, обласний центр народної творчості Житомирської облдержтелерадіокомпанії «Жарт-клуб Побрехеньки» нагороджує Яремчука Ярослава. Майте так, Ярослав. Подяка, грошова премія і медаль, спеціальна медаль від спонсорів нашого фестивалю. Це перша премія, яку він получає, я думаю, і не остання, дай Бог, щоб не остання була. І ось всі нагороджуються з такими медалями. Медалями «Жартомир-2005», на згадку, за перемогу. І з того боку що написано, Олександре? З того боку написано. Управління культури і туризму облдержадміністрації, Житомирський обласний центр народної творчості, Житомирська обласна державна телерадіомовна компанія. Засновники фестивалю «Жартомир-2005». Ви знаєте, я подивився на нього і згадав себе в молодості. Хай тобі щастить. А от на Ярослава Павлова я подивився і згадав себе в молодості. Обласної державної адміністрації, обласний центр народної творчості, Житомирська облтелерадіокомпанія, «Жарт-клуб Побрехеньки» нагороджує Павлова Ярослава дипломом і теж премією, будь ласка. Так, спасибі. А Ярослав Павлов тепер уже натхнений нагородами. І теж ми вручаємо таку медалю велику. Так. Я ж казав, король суржика. Магдалію, так. Ну і що, запрошуємо тебе до мікрофона. Порадуй нас. Водить батько зоопарком хлопчака малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, моїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш синку дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина дивиться на тварину, та як тисне дулю і сховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося? Ну, це був уривочок із запису, який у нас є з конкурсу
Жартомир 2005, це були Владислав Яремчук і Ярослав Павлов. Мені от цікаво, ці хлопчики, це ж вже 7 років пройшло, це ж вони підросли, чи вони зараз гумор розповідають, чи ні, цікаво, а можливо вони приїдуть і на цей фестиваль на Жартомир 2013. Ну що, а ви, діду Теревеньку, розкажіть, що ви там з Жартомиром думаєте? Та думаємо потрошку, думаємо. Ця жінка ось зверталась до мене. Так, жінка до нього звертається, каже: коханий, у цьому році 25 років, як ми мирно співіснуємо один з одним. Давай відмітимо цю дату, цей ювілей. Ні, кохана, давай відмітимо через 5 років дату нашої війни. От яка подібність між багатим і бідним? От багатий, коли дивиться на цінник, йому все рівно, в якій воно валюті цей товар. І бідний теж, йому теж все рівно, в якій валюті. Свекруха дзвонить невістці, каже: як там мій син? Та мама водку п'є, по бабам бігає, мене б'є. Ну, слава Богу, аби тільки не болів. Це пацієнт у лікаря. Лікар каже: так, приймати по 3 столові ложки упродовж місяця. Той каже: ви що, де я скільки ложок наберу? У зоопарку донька штовхає маму і каже: мамо, дивися на того козлика, він так дивиться дивно у небо і так замріло, про що він думає? Мати відповідає: а ти у татка запитай, життя у них таке. Це мужик 10 років їздив автомобілем, а то автомобіль зламався, і він поїхав в метро. Приходить додому такий щасливий, радісний. От ж дружина каже: що таке? Ти знаєш, каже, я от їхав, я ніколи не бачив скільки щасливих людей у метро. Ну що ж там щасливих, ну що ж там тіснява, одне одного штовхають. Да, ну зате випити можна. Це два кума сидять. Один каже: так, надо щось в житті міняти. Точно, надо щось міняти в житті. А другий каже: ну і що ви, кума, міняти будете? Та що, прийду вечором додому, сяду на телевізор і буду дивитися на диван. Конференсьє. Розпочинаємо естрадний концерт. Перед вами виступлять чудові співаки, віртуозні скрипалі, чудові танцьори, все, а та з залу кажу голос: а без євреїв можна? Можна. Концерт закінчено. Продовжуємо засідання нашого жартівливого клубу. От. Це дзвоник до квартири. Дзвоник до квартири, то відкриває, на порозі незнайомець стоїть. Що таке? У вас вода тече? Ні. Ви Іванови? Ні, Іванови виїхали звідси тиждень тому. От люди! От люди викликають слюсаря, а самі виїжджають. Лікар каже пацієнту: сьогодні перед сном прийміть 2 таблетки, обов'язково. А завтра, якщо прокинетесь, прийміть іще 2. Прапор такий розумний, знаєш, як викликав солдатів, каже: слухайте, салага, от якщо кілограм заліза і кілограм вати, що важче? Той каже: вага однакова. А давай я тобі на ногу опущу залізо й вату. Чого пачка буде? Одеса, привоз. Зустрічаються 2 таких одеситки. Одна каже: боже, Сарочка, а ваш Абрамчик, ну, на лицо вилитий папа. А нічого страшного, лиш би не болів. Їжачок обкурився. От прибігає до нього, да, їжачок підбігає до нього, заєць каже: привіт, їжачок. Я не їжачок, я барсук. Ні, ти їжачок. Ні, я барсук. Пішли запитаємо Віслюка. Приходять до Віслюка, Віслюк каже: хто? А, Віслюк каже: так ось які ви північні олені. Микола, от ти знаєш, от я розведуся з жінкою. Вона вже 6-й місяць зі мною не розмовляє. Ти що, Іван, одумайся, де ти ще знайдеш таку жінку, а? Продають на базарі кота і корову. Корова так дивиться на кота, каже: кіт, що ти такий нікчемний, такий маленький? А кіт каже:
корова, що ти така велика і без бухгалтера? Ну, теж так по базару йде жіночка, підходить там, каже, о, а що це за бігемот у вас, каже? Каже, ну що це, жіночка, який бігемот? Це ж курка, бачите, лежить. Ні, я на ціну дивлюсь, це бігемот. А то не бігемот, а кит. Кит плаває в океані довкола своєї китиці цієї самки. Плаває. Каже, ну що ти, скільки організацій борються, скільки людей борються, щоб за виживання китів, а ти все, в тебе голова болить. У нашій передачі є добра традиція. У кожній передачі звучить гуморинка від Костянтина Яновського. Це росіянин запросив Чукчу до себе додому, каже, я тебе зараз пригощу. Наробив йому пельменів, поїли вони, Чукча наївся цих пельменів і вирішив росіянина запросити. Звичайно, запросив росіянина, також наробив йому пельменів. Сидить росіянин, куштує ці пельмені, а Чукча так з дружиною сидять, тримаються за ці щоки і дивляться на нього. Він каже, шановні, а чого це ви не їсте? Каже, у нас м'ясорубки болять. Зустрічаються двоє, один каже, Вася, що ти такий сумний, що там трапилось? Та, син народився. Ну так що ж, це ж радість, це ж свято. Та радість, то радість, як дружина дізналася. Ночь, темний переулок, мужик, дай фонарик. Так це не фонарик, це мобільник, тим більше. Ой, хлопці, а я вчора дівчину водив до зоопарку. Та ти що, ну і як? Взяли! Ну що, Федя, привіт, я чув, ти одружився? Одружився. Дружина хоч чесно попалась. Та 2 роки живемо, ще нічого не вкрала. Бабуля каже своїй внусі, будь хорошою, сміливою, чемною, бо прийде сірий вовк і з'їсть тебе, як червону шапочку. Знаю, знаю, але він спершу з'їв бабусю. Каже дружина до чоловіка, каже, що любий, ну що найприємніше тобі таке зробити в твій день народження? Він так подумав, каже, прикинься глухонімою. Найважчу роботу я роблю вранці. Це яку? Встаю з ліжка. Це шеф знайомиться із своїм новим водителем, каже, як твоя фамілія? Мене звати Микола. Та ні, як твоя фамілія? Я привик з водителем обращатися по фамілії. Ну, ви розумієте, вам якось неудобно буде називати мене по фамілії. Так, я знаю, що мені удобно, що неудобно. Кажи, як твоя фамілія? Моя фамілія Любимий. Так, Микола, поїхали. Виходить із зоопарку збентежений чолов'яга і до охоронця каже, якісь у вас там у вольєрі там дивні звірі, начебто лев, але чогось він вкритий черепашим панцирем. Охоронець відповідає, да-да-да, а все починалось з того, як львенок і черепаха пели пісню. Приїздить мужик з відрядження, дружина сидить, читає. Він, а, ти знову з Романом? Вона, Рома, вилазь, він про все дізнався. Чоловік питає жінку, каже, скажи, Люба, а скільки в тебе чоловіків було до мене? Ну, вона, звичайно, мовчить, образилась. Він через годину її питає, ну, скажи, Люба, що ти образилась на мене? Ні, я все ще рахую. Ну, донька до батька звертається, батько такий замовляє, каже, папа,
Папа, можна я сьогодні піду в садочок дитячий? Ні, доня, сьогодні ти знову підеш розгружати вагони. Дівчино, дівчино, принесіть, будь ласка, води. Стюардеса принесла шклянку води, він випив. Через деякий час дівчино, дайте води. Вона знову принесла. Через деякий час, дівчино, дайте води. Вона принесла води. Та що з вами? Що з вами? Що це? Та розумієте, я з бодуна. Та що в вашому бодуні? Там води зовсім немає, чи що? Шановні друзі, це була остання побрехенька у нашому святковому випуску жарт-клубу «Побрехеньки». Тобто з вами прощається передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Побрехеньки, побрехеньки.